Ола Майорка! Привіт! З вами Анастасія Кривіцька і це буде влог з Майорки. Разом з подругою я приїхала сюди на 7 днів. Це Лена, це моя подруга. Всім привіт! Це вона обрала напрямок Майорка. Угу. Чого ти обрала напрямок Майорка? Ну тому що з дитинства мріяла, хотіла побачити цю красу, цю природу, ці пляжі. А я, якщо чесно, ніколи й не думала сюди приїхати, але коли ми обирали, куди ж поїхати просто відпочити, бо в нас стояла така ціль відпочити, перезавантажитися, вирішили зупинитися на Майорці. Коли ми обирали напрямок, нам було дуже важливо два пункти. Перше – це наявність моря, і друге – це наявність великої кількості гарних місць, які можна одночасно оглянути і відпочити. І Майорка – це ідеальний варіант. Ну що, поїхали? Сподіваємось, вам буде дуже цікаво. Let's go! А розпочнемо з дороги, адже щоб дістатися пункту призначення, потрібно пройти цілий квест. Відправлялися ми з Київського центрального ЖД вокзалу, потяг Київ-Хелм. До речі, їх зараз курсує 2 і практично в один і той же час, тому придбати квитки стало набагато легше. Далі в місті Хелм пересадка на тому ж пероні на електричку до Варшави. Квитки на електричку рекомендую купувати завчасно, щоб не їхати стоячи. Прибули на станцію Варшава-Сходня десь о 4-й. Так, рівно він був 4 в 4, 4 години 4 хвилини. Відразу пішли, купили квитки на касі до Модліну. Нічого важкого, на касі просто кажете two tickets to Modlin, the next train і все. Вони кажуть найближчий час і в цілому карточкою можна заплатити, можна кешем. Нічого важкого, розібралися. Зараз хочемо швиденько ще перекусити. Поряд є Макдональдс, KFC, відразу ж на станції. Ось, і у нас вже потяг через 20 хвилин. Надіюсь, ми встигнемо поїсти. Чекаю Лену з їжею. І Лена, і їжа. Ура! Виліт на Майорку у нас дуже рано, о 5:45 із аеропорту Модлін. Тому ми вирішили заночувати саме у місті Модлін. І відразу по приїзду в Варшаву відправилися ще однією електричкою на станцію Модлін. Саме з цієї станції відправляється автобус, який курсує до аеропорту. І так ми прибули на станцію Модлін. Як виявляється, я вже тут була. Згадала, що ми тут вже були. Колись летіли з Риму через Варшаву, точно так само добиралися. Зараз ми йдемо шукати наш готель, наче він має бути в 13 хвилинах, десь тут поруч. Ми прибули до пункту призначення. Ура! Нарешті! Такий ось маленький, скромненький номер. Немає кондишена. Мінус. І мінус також виявилося обслуговування. Жіночка на ресепшені була не дуже приємною. Але якщо потрібно залишитися на одну ніч, навіть буквально на півночі, то можна перетерпіти. Чистенько, зручненько. Водичка є, кава. Клас. О 3:45 ранку ми вже були знову на ЖД вокзалі Модлін. Від готелю і правда 10 хвилин ходьби до вокзалу, тому ми навіть не викликали таксі. На касі відразу придбали квитки, вартість 14 злотих на двох, і через 15 хвилин вже були в аеропорту Модлін. Ми прибули нарешті в аеропорт, дісталися цього пункту призначення, це ще той квест. Залишилось до рейсу годинка. Дуже маленький аеропорт, я вам зараз його покажу. Просто враховуйте, що тут практично немає де присісти, люди сидять на підлозі. Такий не дуже зручний аеропорт, але зате дешеві виліти. Майорка або Мальорка – це іспанський острів, який знаходиться у Середземному морі. І летіти до нього близько 3 годин від Варшави. Залишився останній ривок. Це дістатися самого готелю по прильоту. Є декілька варіантів. Орендувати авто відразу в аеропорту, взяти таксі. Як бачите, ось ціла черга до таксі відразу на виході з аеропорту. Ви точно не пропустите. А також є варіанти замовляти шаттл або звичайним рейсовим автобусом. Так як наш готель знаходиться не так далеко від аеропорту в місті Магалов і дістатися до нього можна прямим рейсовим автобусом, номер 11 ми вирішили їхати автобусом. Квиток на автобус можна купити відразу у водія або розрахуватися карткою. І за 40 хвилин з комфортом та кондиціонером ми доїхали до готелю.
І так, ми нарешті в Магалуф. Магалуф – це дуже популярне туристичне містечко на острові. Ми вибрали саме це місце, тому що, по-перше, чудові пляжі. Тут дуже широка берегова лінія з піщаними пляжами та з кристально чистою водою. Пісок м'який, чистий, вхід в море помірний і теж піщаний. Море тепле та в основному спокійне, але нам пощастило побачити його як в спокійному, так і неспокійному стані. Встигли навіть попригати на хвилях, і це було дуже круто. Тут також класна, довга набережна з кафе, ресторанами, магазинами і розвагами на будь-який смак. Ми напилися саме, йдемо плавати. Небезпечненько. Такий трюк не можна повторювати. Це ми замовили паніні з тунцем і сиром. І ось така одна порція коштує скільки? 6,55. 6,55. Боже, тут хватить на двох для перекусу. І літр сангрії 15,95. Плюс також цього місця в тому, що вартість в ресторанах дешевша, ніж в Пальмі, столиці острова. Але, як виявилось, дорожча, ніж, наприклад, в сусідньому містечку Пальманова, до якого ми теж ходили. Якщо спокійною ходьбою йти, то до цього містечка можна дійти за 30 хвилин. І тут нам сподобалось, якщо чесно, більше. Тут спокійніше, тихіше, чистіше. Як я вже сказала, трішки дешевше на 2-3 євро в ресторанах. І, якщо чесно, тут навіть трішки красивіше, тому що містечко, наче в бухті, оточене горами. Тому наступного разу я би обирала саме це містечко. Воно, до речі, ще навіть ближче до Пальми. Ось мені дуже подобається, коли таке поєднання гори, море, сосни. Чомусь сосни і море – це така класна комбінація. Тому мені дуже сподобалась Чорногорія. І ось тут теж це нагадує прям такий вайб Чорногорії. Краса. Чому ми ще обрали Магалуф? Тому що з цього містечка на прямому рейсовому автобусі можна дістатися багатьох інших містечок, в тому числі і столиці острова Пальма, що для нас було дуже важливо, тому що ми не хотіли орендувати авто. Хоча, звісно, в ідеалі брати авто та по декілька днів жити в різних куточках острова. Ми вибрались на вечірній променад. Саме так. Так, зараз будемо знайомитися з вечірнім Магалуф. Як тобі вже? Кайф. О, вийшли до алеї. Ця алея відразу так веде до моря. Направо і до моря. Але ми йдемо далі. Море ми вже бачимо. Ось так виглядають їх центральна алея, де усі магазинчики, ресторанчики, всі сидять тут, випивають аперольчик, хтось на шопінг ходить, можна купити все, що завгодно. Можна взагалі валізу з собою не брати, а тут все зібрати. Магнітики. О, Ліна, до речі, магнітики євро 50 тут. Мені це дуже цікаво. 18+. А чому у них кругом така? У них якась трішки схибленість. Да. Взагалі Магалуф – це місто для молоді, місто для тусовок. І славиться воно своїм активним нічним життям, численними клубами, барами, які працюють до ранку. У британської та німецької молоді є традиція. Саме в Магалуф вони приїжджають святкувати своє повноліття та відриваються вперше наповно далеко від батьків. Тому тут дуже багато підлітків. Але для нас це виявилося недоліком. Надто шумно. Зранку у місті безлад, бруд від нічних тусовок, часто сміття і не тільки. І навіть на пляжах можна зустріти сміття. Хоча, звісно, все це намагаються прибирати, але враження не дуже приємні. Тому ми з подругою чесно дізналися собі, що місто для тусовок – це вже не наш варіант. Час показати вам готель, який ми обрали. В нього є як плюси, так і мінуси. Зараз все розповім детально. Готель Дон Хуан 3 зірки.
І найголовніший його плюс – це вартість. На 7 днів зі сніданками та вечерями на 2 осіб разом з податками та зборами нам вийшло 830 євро. Але як я зрозуміла тепер, що це нам дуже пощастило вловити такий варіант та ще й в сезон. Я залишу посилання на готель в описі під відео. Мінус – готель знаходиться не на першій лінії, але 5 хвилин, 500 метрів і ви вже на пляжі. Поруч є все необхідне – магазини, автобусні зупинки, ресторани. У готелі є власний басейн, бар, зона відпочинку, щовечора проходять розважальні концерти. Готель сам чистий, охайний, персонал вічливий. Ми приїхали трішки раніше часу заселення, валізи запропонували поставити на збереження, а ми поки змогли спокійно сходити на пляж. Номера щоденно прибираються, кондиціонери є, але сам номер трішки застарілий, і це мінус. І не дають навіть маленьку бутилочку води, що неприємно вразило. Так, швиденький огляд номеру. Тут така шафа-купе. Нагадує Єгипет. Але чистенько, зручненько, є телевізор. Єдине, що тут немає, це холодильника. Вигляд на басейн. Непогано. Є такий столик. І чого ще немає, на жаль, це чайнику якоїсь, кави. До речі, водички навіть немає. Ну, таке. Жлобство трохи. І ось така ванна кімната. Хоч фен є, добре. Ванна. Також немає нормальних косметичних засобів, окрім мила. Ось такий номер. Але зате в готелі чудові сніданки та вечері у вигляді шведського столу. Величезне різноманіття на будь-який смак. Різного виду м'ясо, рибка щодня, овочі, гарнір, сири, ковбаси, солодощі, фрукти і навіть морозиво. Мінус – на вечерю геть не дають ніякої води, лише за додаткову плату. Зранку є кава, соки, вода, а ось ввечері навіть води не дають. Але в цілому готель нам сподобався і я можу рекомендувати. Ранок добрий, він по-справжньому добрий. Давно вже себе так добре не почувала. Сьогодні ми з Леною вирішили проїхатися в Пальма-Нова. І навіть трішки далі там є цікаві такі бухточки красиві, пейзажні. Ось ми зараз йдемо їх шукати, ми трішки проїхали нашу зупинку, їхали, до речі, на звичайному автобусі. Мені дуже подобається їх система оплати. Просто прикладаєш карточку і знову, коли виходиш, знову треба прикласти карточку для того, щоб вона списувала саме від зупинки до зупинки. Головне не забути прикласти картку, бо якщо не прикладеш, коли будеш виходити, то може списати і порахувати, наші ти доїхали від себе. Так, дуже цікаво, але зручно. І ось ми трохи проїхали. Зараз вирішили на першому ж пляжі вийти і спробувати так вздовж узбережжя пройтися, подивитися. Зараз подивимося, який тут пляж. Красива алея вздовж дороги. Ми йдемо зараз на сусідній пляж. Дуже красиво. Тут бігають. Йшли і недаремно йшли. Дивіться, яка краса. Оце я люблю.
така дуже дика доріжка до пляжу Пунта як? Пунта Негра. Я вже аж розулася, тому що можна поскользнутися, щоб ви розуміли, ось так ти лізеш через дерево. Але воно того варте, бо пляж має бути дуже гарний. Та не то слово. А як ви думали добиратися до гарних місць? До речі, це в Португалії можна. Чим гарніший пляж, Тим більше перешкод треба подолати, так? Да? От вам, будь ласочка. Гарно. Боже, погляньте, тут один пляж гарніший іншого. Це ми буквально піднялися трішки на скалу, і тут вже така краса. Ну а далі ось так узбережжям з такими неймовірними краєвидами ми пішли далі в сторону Магалуф. Ось так потроху і ми підійшли до Пальма-Нова. Зараз подивимося, який у них пляж. Але мені здається, після тих пляжів нас вже не здивувати. Взагалі дуже рекомендую ось так проїхатись трішки далі і пішки просто пройтися вздовж узбережжя. Неймовірна краса, і воно того варте. І навіть не важко, тому що там поплавала і якось так легко, зручно. Головне, що відбувається зміна локації, і ви не звикаєте до якогось одного місця і можете за один день побачити усі пляжі цієї місцевості. Пальма-Нова ще більш ідеальніший для тих, в кого дітки, тому що дуже такий пологий, рівномірний захід в море, ідеальний, м'ягесенький та чистесенький пісочок. Взагалі супер, я рекомендую обирати Пальма-Нову, якщо думаєте між тим і Магалуфом, наприклад. Я б в іншому випадку вибрала Пальма-Нову, мені більше сподобався. А це пляж для песиків, уявляєте, таке мілійшество. Дивіться, всі плавають з песиками. І там прям написано на табличці, що пляж для песиків. Ці песики проживають своє найкраще життя. Зараз ми знаходимося в Пальмі. Це автобусна зупинка, де зустрічаються усі автобуси з усього острова. Ось, і ми будемо зараз їхати в пещери дракона. Надіємося дістатися автобусами, тому що в цілому можна замовити екскурсію, але ми вирішили спробувати самостійно дістатися. Тут всього лише 2 автобуси, тобто одна пересадка від Магалуф. Будемо пробувати. Усі маршрути ми прокладали через звичайні карти Google. Там чітко пишеться, які автобуси, коли відправляються, де пересадка. Так, з Магалуф до Порто-Крісто ми доїхали на 104-му автобусі, вийшли на кінцевий і відразу там же стоїть автобус до міста Порто-Крісто, 401 номер. І в результаті вартість дороги туди і назад вийшло 10 євро 80 центів з людини. Все, ми на місці. Ми приїхали в місто. Як воно називається, Лена? Нас Лена просто путіводитель. Я організовувала тур, а вона тут нас водить просто. Зараз вона подивиться і скаже. Порто-Крісто. Ось. Це так місто називається, де ці пещери. І їхали ми годину. Далі можна сісти на ще один автобус, щоб не йти пішки, бо пішки нам треба йти 15 хвилин. Але ми купили білети на 13-ту годину,
У нас ще багато часу, тому ми вирішили пройтися пішки. Йти 1,2 кілометри. Так, подивимося якраз місто. Іти через місто, тому зручно. Тут такий іспанський вайб. Такі ось вулички. А, до речі, білети ми купили онлайн. Буквально ось їхали в автобусі, зайшли на сайт. Ой. Зайшли на сайт і купили онлайн. Хотіла на 12-ту, але вже, виявляється, немає. Тому добре, що хоча б на 13-ту були. Так що все-таки місця там якби обмежені, тому краще купувати завчасно онлайн, а не ось так приїхати і намагатися зайти. Бо доведеться дуже довго стояти в черзі. Напевно. А може взагалі не зайти. І коштує білет онлайн 17 євро з людини. Порто-Крісто – це маленьке портове містечко, красиве та колоритне зі своєю атмосферою. Прогулятися тут однозначно варто. І само собою печери дракона – це must visit на острові. Це щось неймовірне. Екскурсія триває близько години, а довжина маршруту становить 1200 метрів з різницею у висоті у 25 метрів. Температура повітря всередині печері близько 21 градусу. І окрім неймовірної краси, яка, на жаль, не передається на фото та відео, повірте, всередині це виглядає просто надзвичайно. На відвідувачів також чекає концерт класичної музики та прогулянка на човні підземним озером Мартель. Це щось дух перехоплює. Коротше, ми в захваті. Ми під приємним враженням. Підприємні. Дуже приємно. Дуже приємно. Однозначно must visit це місце, тому що ці печери – це просто... Вау, захоплюють дух. Ну дуже класно. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Це саме про те місце, однозначно. Я чекала меншого, чесно. Я думала, печера така маленька, десь зайдемо там на пару хвилин, а там реально ідеш. І в кінці дуже класне шоу. Прям. Його не можна знімати, але воно дуже красиве. Живою музикою, до речі, хто любить живу музику. Класично. Так класно. Точно потрібно приїхати. І все дуже продумано, все зручно максимально. Довго не чекаєш. Клас. Організація теж чудова. Рекомендаціон. Ось так виходиш з пещери, відразу тобі хот-дог, відразу різні сувенірні лавки, можна щось купити на пам'ять. Ось погляньте, можна навіть купюру з видом пещери купити. Або монетку. Вау. На пам'ять. Наступний must-visit на Майорці – це Форментор, найпівнічніша точка острова. Північно-західну частину Майорки займають гори С'єра де Трамонтана. Ці гори занесені до спадщини ЮНЕСКО. І сюди ми вирішили замовити екскурсію, тому що, щоб побачити неймовірні краєвиди, потрібно їхати 13 кілометрів з серпантином. В ідеалі, звісно, брати авто, тому що екскурсійний автобус привозить лише на оглядову площадку Мірадор. Тут, звісно, відкриваються найкращі краєвиди, але якщо ви на авто, можна також під'їхати до маяка та дуже красивого пляжу Форментор. Денько розповідає, бо на всього лише пару хвилин. Ми приїхали на мис. І тут іде дощ. Злива. Так. Дуже нам пощастило з погодою, ви самі бачите тучку. Ось, але ось уже розвидняється. І ми сиділи в автобусі, чекали. Коли воно розвиднеться, воно не розвидняється. Тому зараз біжимо під дощем. Тут трішки вище можна піднятися. І тут нема вже дощу. Взагалі тут неймовірна краса. Зараз я вам це все покажу.
Я думаю, чого це всі стоять ось так? Клас. Думаю, що ви від мене хочете? Ну а далі нас привезли до містечка Алькудія. Знаходиться воно на півночі острова, тобто протилежна частина від Магалуф та Пальми, та славиться своїми ідеальними пляжами. Тут найдовший пляж протяжністю 7 кілометрів. В екскурсію також входить відвідування пляжів Алькудія. Дуже красивий пляж, тут такий вайб Мальдів. І ось ми зараз йдемо по ньому. Нам трішки не пощастило з погодою, тому спочатку краєвиди були не такі яскраві. Але коли вийшло сонце, відразу все змінилось. І тут нам дали декілька годин погуляти по місту та поплавати і насолодитися краєвидами. Пляж в Алькудії не менш красивий, я б навіть сказала більш красивий, тому що всі ці пейзажі позаду, гори, це просто вау. І воно дійсно виглядає як Мальдіви. Погляньте на колір води. Там в Магалуф теж неймовірний колір води, але тут саме таке мілководдя, і ти дуже довго заходиш в воду. Ось погляньте, де я стою, як далеко від берега, і буквально стою по коліно. І я вважаю, це якраз більш кращий варіант, якщо ви хочете з дітками, тут ідеально. І тут берегова лінія дуже широка. Один повноцінний день ми вирішили виділити на столицю острова Пальму. Тут є що подивитися. Перш за все, прямим автобусом з Магалуф ми під'їхали до замку Бельвер. Замок стоїть на горі, тому будьте готові підійматися. Мені це нагадало парк Гуеля в Барселоні. Білетик можна купити як онлайн, так і на місці, і вартість 4 євро на людину. Замок побудований в готичному стилі в 1300-х роках, як літня резиденція для короля. Я трішки скептично була налаштована, замок дай замок, але він і правда вартий уваги. Його кругла форма настільки ідеальна для естетів, це просто насолода для очей. А зверху на замку відкривається дуже красива панорама на Пальму. Далі ми вирішили сісти на автобус і під'їхати до собору, тому що спекотно йти. Ось їде наш автобус. Не менш вражаючий Пальмський собор. Його будівництво було завершено в 1587 році, але після багато разів перебудовувався. І в 20 столітті була навіть прикладена рука Гауді. Величність, архітектура та масштаби цієї пам'ятки просто зачаровують. Будували ж таку красу колись. Обов'язково до відвідування. Всередину, звісно, також можна потрапити. Вартість квитка 10 євро, купується онлайн. Ми відразу онлайн на місці і придбали. Але всередині мене собор не так вразив, можна було б і не заходити. Хоча в подорожах я завжди притримуюсь правила, краще один раз побачити, аніж потім шкодувати. В цілому, Пальмський собор однозначно must visit на острові Майорка.
Неприємно вразило, що буквально під собором в такому чарівному місці місцеві торгаші продають підробки та інший хлам. Просто розкладають свої баули з речами і плювати їм, що псують усю цю красу. Чуваки помітили поліцію, оп-оп-оп, і швиденько зібрали свої манатки. Поліція, звісно, ходить та ганяє, але, мабуть, прогнати назовсім не вдається. Ну а далі ми гуляли містом. Дуже красиве, дуже схоже на Барселону, але чистіше, охайніше, спокійніше, приємніше, менше людей. Якщо ви були на Майорці, напишіть, яка ситуація була у вас, тому що у нас і на пляжах, і в місті досить вільно та спокійно було. Також дуже сподобалося, що по місту стоять ось такі краники, де можна набрати питної води в бутилочку. В цілому, Пальма нам дуже сподобалася. Лена привела нас на якісь булки, щоб популярні. Зараз будемо смакувати. Ось так виглядає ця лампа булочок. Чи як вони називаються? Точно булками називаються? Ensальмар якось так. Ось так вони виглядають. Як на мене, це звичайна булка, посипана цукром. Зараз я Ну як? Як на мене, дуже звичайна булочка. Лена в нас Велика. кондитер, тому Трошки не розуміє ажіотажу, але каже, що це візитівка Майорки. Страва, до речі, яку везуть на подарунок, з собою беруть у валізи, причому у великих розмірах. Тому можна спробувати, але не вау. Вау-ефекту не було. Настя. А тобі як булка? а я без Без. така відчувається дуже масло. А знаєш чого? Бо вона виготовляється з свинячого жиру. Там один із інгредієнтів – свинячий жир. Сюрприз! Сьогодні у нас передостанній день, ми вирішили зустріти світанок, хоча Лена щодня зустрічала світанок, вона просто бігає. Ось, а я така Соня ледь стала сьогодні. Зараз ось має вийти сонечко.